Что-то за родители обуви. Пожарка. Дорожна на дорозі. Треба було пожарку зразу. Акуратно. Ми їдемо. Ну, хоч, слава Богу, є як заїхати. Та викидуй тут. Хорошо, все, пока вам. А? А вон вона. І поліція йшла. Ой, лапі зразу і поліція. Йома. Пакети летіли. А чому ми вийшли? А нас вийшли.